Ефір АТР триває. Інформаційну естафету приймаю я, Катерина Вишневська. І найближчі 3 години про головні події у житті країни та світу. Тож робіть АТР гучніше, ми починаємо. Рада ділить гроші. Депутати вже знають, скільки і кому дістанеться. Комітет Ради хотів втиху встановити правила продажу землі. Втім, щось пішло не так. Росія готується до широкомасштабної військової агресії. Гучна заява Генерального штабу. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами до 21-ї години задля обговорення найактуальніших тем. Я вітаю наших гостей. Дмитро Сіманський, політолог, добрий вечір. Та Євген Балицький, народний депутат України 7-го та 8-го скликання. Добрий вечір. Верховна Рада сьогодні проголосувала за проект бюджету на 2020 рік у першому читанні. Задоволені кошторисом не всі. Червона кнопка по бюджету 2020 року, тому що цей бюджет не те, що не є соціальним, не те, що не завершує епоху бідності, а навпаки робить бідних ще біднішими. Конкретно, мінімальна пенсія 1630 гривень перше півріччя, друге 1730 гривень. Що це? Це якесь суттєве підвищення. Вчителям обіцяли $4000 зарплату, тепер навіть на 1 реальну гривню не піднімають заробітну плату. В селу, жодної допомоги селу. Забираються гроші місцевого самоврядування. Бюджет – це відповідальність уряду. Уряд – це відповідальність більшості. А більшість, ви знаєте, у нас монобільшість. Тому питання до бюджету – це в першу чергу до них. Але, безумовно, ми беремо участь в його обговоренні, вносимо в нього відповідні правки. Ну а зараз давайте подивимося на основні статті видатків на ключові сфери, які передбачені у проєкті бюджету. Видатки на національну безпеку і оборону в проєкті бюджету складають близько 246 мільярдів гривень. Видатки на розвиток дорожньої інфраструктури – майже 74,5 мільярдів гривень. Державний дорожній фонд – близько 70 мільярдів гривень. Видатки на освіту – понад 136 мільярдів гривень. На охорону здоров'я мають спрямувати 108 мільярдів. На розвиток культури та інформаційну царину спрямують понад 8,5 мільярдів гривень. Ось такі видатки маємо і розпочнемо, мабуть, з них. Так, як вам такі показники, пане Дмитре? Я не бачу, що бюджет якось фундаментально відрізнявся від тих бюджетів, що були раніше. Більш того, добре, що він поданий вчасно, добре, що всі ці процедури, які закладені в бюджетному кодексі, виконуються вчасно. В історії українського парламентаризму це було не кожен рік. Звісно, що зараз, після того, як його зараз проголосували в першому читанні, буде велика робота над ним. Якраз уже найсерйозніші зміни до нього відбудуться між першим і другим читанням. Так що подивимося, що будуть робити депутати і з більшості, і з опозиції. Тут теж немає нічого несподіваного. Депутати більшості будуть підтримувати цей проект бюджету, а депутати опозиції будуть його критикувати. Так що це все нормально, за правилами відбувається. Євгена, як вам показники? Ви так емоційно реагували на коментарі, зокрема, Гончаренка? Просто Лешика хорошо знаю по партии регионов, я был в политсовете партии. Наш, как бы мягче сказать. В общем, что касается бюджета. Вы знаете, во-первых, я согласен с коллегой, что бюджет абсолютно не отличается практически от того, что делал Порошенко. Практически, на мой взгляд, это бюджет тот же самый. Бюджет, в общем-то, полицейской державы. Не изменил пока в первом чтении, не изменено значительно никаких пунктов, которые должны были бы быть изменены. И то, что ждала основная часть населения, которое голосовало за Зеленского, наверное, возлагая надежды. Мы не видим снижения тарифов, мы не видим снижения цены на газ. Я не вижу в этом бюджете каких-то радикальных изменений по поводу того, о чем так много говорил президент и депутаты, которые шли на выборы. При том, что я голосовал за Зеленского, больше потому, что против Порошенко, но сегодня я критикую его, критикую за этот бюджет. Медицина немножко на 10% порядка увеличена, армия, ни силовики, ни полиция, ни все остальные органы, которые бы, на мой взгляд, должны были бы когда-то заканчиваться эти чрезмерные расходы, в этом бюджете не отражено. Я надеюсь, что мир, который обещал Зеленский, все-таки наступит. Все они обещают, конечно, очень бы хотелось, чтобы это было.
И тогда бюджеты на военный блок будут сокращены. И мы сможем заняться, я извиняюсь, сможем заняться вопросами экономики, что сегодня ключевое, чтобы люди получали рабочие места, достойную пенсию и дети не уезжали из страны. Ви щось хотіли додати? Я просто хотів додати невеличку ремарку. І цей бюджет наступного року лишається бюджетом Української Радянської Соціалістичної Республіки. Це і далі бюджет, який через себе перерозподіляє майже 50 чи навіть більше, деякі економісти кажуть, відсотків ВВП. Це там дуже багато держави, Там і далі пенсійний фонд, там і далі держпідприємства, там і далі якісь незрозумілі речі, там зарплати. Там все написано те, що було написано і попередні роки. А нам потрібен рішучий ривок вперед. Для цього нам треба зробити те, що пообіцяв Зеленський і через що він переміг на виборах. Велику приватизацію, відкрити ринок землі, зробити максимально вільно простір для бізнесу і тому про подібне. землю ми поговоримо ще докладніше. А зараз давайте послухаємо народного депутата від фракції «Європейська солідарність» Мустафу Джемілєва. Він заявив, що АТР може припинити мовлення. Як відомо, після окупації Криму в єдиний світі кримськотатарський канал АТР був закритий окупантами і став віщати на територію Криму з материкової частини України цілодобово на 3 мовах – української, російської і на мові корінного народу. Це зрозуміло. На діяльність цього каналу з бюджету щорічно виділялось близько 45 мільйонів гривень. Хоча цих коштів було явно недостатньо і доводилось вишуковувати допомогу також з інших джерел. В проєкті бюджету 2020 року на діяльність цього каналу не передбачено жодної копійки, в результаті чого цей канал може бути закритий. Ми до другого читання будемо опрацьовувати всі висновки, що подані народними депутатами і зведені бюджетним комітетом, і будемо пропонувати рішення в межах балансу. Ми поцікавилися у народних депутатів, чому в бюджеті не знайшлося місця для телеканалу АТР, і ось що ми почули у відповідь. Там немає взагалі таких витрат, тому що це, як казав, в каркасі цього не передбачено. Але в майбутньому між першим та другим читанням я знаю, що є багато депутатів, які підтримують АТР взагалі, а вони можуть внести це як пропозицію і надати уряду завдання знайти під це кошти. Я думаю, що це треба поправити на другому читанні. Це несправедливо, неправильно і треба це поправити. І у цьому проєкті не враховано фінансування єдиного кримськотатарського телеканалу АТР. Як думаєте, чому «Слуги народу» не дали фінансування? Я думаю, що це велика помилка «Слуг народу», яку вони обов'язково мусять виправити до другого читання, тому що ми розуміємо важливість комунікації, в тому числі з кримськими татарами, і ми розуміємо, що, можливо, не було б таких подій в Криму, якби підтримувалися саме всі можливі методи комунікації з кримчанами, з кримськими татарами, з їхніми друзями, знайомими. Тому дуже важливо, звісно, підтримувати цей телеканал, щоб він був незалежний, щоб він міг вести своє мовлення і щоб таким чином через АТР ми теж могли звертатися до кримчан на окупованій території. Отже, шановні гості, на вашу думку, чому не було передбачено фінансування у проєкті держбюджету? Просто треба розуміти, там от останній народний депутат, що говорив, він чомусь вирішив наїхати на фракцію «Слуги народу», я не те, щоб захищав фракцію «Слуги народу», але це мінфіновські цифри, це пропозиції Міністерства фінансів. А Міністерство фінансів завжди хоче менше витрачати грошей. Це нормальна логіка будь-якого бюджетного процесу. Мінфін хоче, щоб менше було в витратах і більше в доходах, а депутати хочуть, щоб було більше в витратах і менше в надходженнях, тому що надходження – це податки. Тому тут нічого дивного не відбувається. Я ж кажу, між першим і другим читанням будуть коригувати бюджет, серйозно будуть коригувати. Я переконаний, що канал АТР отримає достатню кількість грошей, щоб ви і далі працювали собі нормально, спокійно, робили те, що робите. Євгене, ви погоджуєтесь? Я благодарен, что вы меня пригласили, но вынужден сказать непопулярную вещь на вашем канале. Я считаю, что никакие телевизионные средства массовой информации и вообще другие средства массовой информации не должны иметь прямую дотацию из бюджета, иметь строку бюджета, как это идет в наших выдатках. Не должны. Другой вопрос, что учитывая ситуацию, в которой сейчас оказывается канал, который представляет крымско-татарский народ, должен финансироваться за счет грантов и за счет отдельных фондов. Это не должно быть за деньги налогоплательщиков впрямую.
В противном случае мы с вами попадаем в сложную ситуацию. Почему вы, а не другие? Почему не болгарский, или не венгерский, или не еврейский канал, который тоже скажет, дайте нам тоже денег. Мы тоже пострадали, например, от Холокоста. У татар своя история по переселению, по всему, что... Ну, Крымских. Крымских татар, да, я извиняюсь. Но вообще-то это неправильно. С бюджета за деньги налогоплательщиков платиться на поддержку средств массовой информации не должно. Существует у государства целый ряд программ, которые должны происходить в объеме, как я уже сказал, или же грантов, или же отдельных специальных фондов. Ну, добре, якщо з бюджету нема, де ці гроші брати? От ви особисто готові? Я могу сказать, что, ну нет, поймите, это не должно за счет побирательства, там, а вы готовы, а вот я сейчас возьму популизмом, займусь, достану из кармана 500 гривен, гульнем. Нет. Мало. Ну, я вам, в принципе, может, я больше не могу. Вопрос в чем, поймите, вы не должны попрошайничать. Вы телеканал, который представляет один из, ну, не знаю, как это некрасиво рассказать, и уж простите меня, но из народов, который пережил очень сложную судьбу. И поэтому это государство, если оно хочет, наше государство Украины, если оно хочет заботиться принимать в судьбе этого народа свою роль, то необходимо подумать, как это сделать. Но не делать это так, чтобы ущемлять другие. Иначе другой канал, я вам уже сказал, тоже заявит права на это. А я вам сказал, миллион механизмов, я прошу прощения, миллион механизмов есть, как это сделать так, как это делают европейские страны. Ви хочете дати більше, ніж 500 гривень? Абсолютно слушно щодо того, що держава не має фінансувати медіа. Але ми маємо розуміти, що робота вашого каналу і ще кількох медіа – це реальні дії влади з деокупації Криму. І це наше, ну, просто зобов'язання нас, як України, підтримувати і кримсько-татарський народ в цілому, і кримсько-татарський канал АТР. Ну, почему только тогда крымско-татарский? Там и болгары, и венгры, и греки, кстати, тоже. Почему нет? Понимаете, вы создаете прецедент, на мой взгляд, ну, еще раз говорю, я свою точку зрения говорю, и боюсь обидеть, как говорится, каким-то... Добре, переходимо до наступної теми. Ми вже трошки зачіпали ринок землі. Так, Комітет Верховної Ради з аграрної та земельної політики провів таємне засідання, на якому підтримали законопроект про ринок землі. Позафракційна народна депутатка Оксана Савчук розповіла, як це було. О 9:08 комітет розглянув уже всі законопроекти, які були зареєстровані. Уявіть собі, о 9:00 він розпочав роботу, о 9:08 він розглянув всі законопроекти. Навіть поменше однієї хвилини на один законопроект. Мені дали слово для того, що я один єдиний з авторів, котра встигла прийти на це засідання комітету. Я звернула увагу всіх членів комітету на те, що депутати, які ще навіть не 2 місяці працюють, грубо порушують всі норми прозорості, етики, регламенту, про те, що не можна жодним чином голосувати за жоден законопроект, який стояв на порядку денному. Фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко повідомила, що результати таємного засідання голова парламенту Дмитро Разумков визнав недійсними. Я хочу подякувати голові Верховної Ради, який зібрав лідерів фракцій. Ми проговорили це питання дуже детально, і ми знайшли порозуміння. Ми не вважаємо, що сьогодні відбувся аграрний комітет, тому що це було просто зібрання депутатів. І голова Верховної Ради погодився з тим, що реальне засідання комітету буде проведено на наступному тижні з залученням громадськості, з залученням всіх, хто може пояснити, чому сьогодні не можна продавати 72% території землі. Ну, власне, стосовно цієї новини, тут не стільки йдеться про ринок землі, власне, так, як про це таємне засідання. Адже ми маємо монобільшість і у комітеті кворум, навіщо було ось так потайки збиратися, щось ухвалювати, ваша думка, Дмитре? Нічого несподіваного не відбулося. Відбулося засідання комітету. Депутати розглянули, як швидко чи довго вони їх розглядали, так комусь, як оцим соціалістам і шановній депутатці від партії «Свобода» і шановній лідерці блоку Юлії Тимошенко, їм, звісно, хочеться, щоб і далі українські селяни були бідними, щоб вони були безправними, щоб вони були закріпаченими, щоб у них не було свого власності, щоб вони не могли ту землю продати, ті свої куці паї. Вони і далі помирали би, а агробарони і далі би латифундисти наживалися. Тобто «Слуга народу» ховалася від Тимошенко? Чому вони ховалися? Вони провели засідання комітету. Вони провели засідання комітету, і саме це отак карьожить оцих соціалістів. Я ж кажу, соціалістів всіх мастей. Євгена
ваша думка? Я не был коммунистом, скорее, потому что социалисты немножко другое, на мой взгляд, но спорить с вами не буду. Я вам скажу так, что то, что продажа земли когда-нибудь должна состояться, это однозначно. То, что земля должна стать товаром. Это все прописал Маркс. И вся Европа живет, не буду сейчас опять вдаваться в политику, но я хотел другое сказать, что на сегодняшний день, на сейчас продавать землю, по моему глубокому убеждению, нельзя. Потому что если сейчас используют последний ресурс страны, во-первых, мы потеряем всяческий интерес к европейцам. Потому что сегодня мы еще им интересны. Мы перестанем быть совершенно... Мы и так уже объект, а не субъект. Второе. Земля абсолютно не готова к продаже. С точки зрения того, что нет кадастра. И никто пока не говорит, когда он будет. А вы помните же времена из истории Калиевщины, что происходит с украинским селянином, когда у него отнимают землю. Всего 7% населения имеет землю, а мы с вами, скажем так, большинство страны не имеют земли. А вы помните, как была приватизация? Вы молодая, вы, может быть, не совсем помните это время, или, по крайней мере, из истории знаете, а я в этом участвовал. С точки зрения, я был тогда офицером, военным летчиком, но я помню, как это происходило, когда всем раздали нам ваучеры и сказали, завтра вам будет добро. И в конечном итоге все эти предприятия, Мотор Сичи, все эти Запорожстали и все оказалось в одних руках. У тех, кому положено. Поэтому продажа земли должна быть, но только когда мы поднимем стоимость земли через благосостояние и экономику нашей страны до соответствующего уровня. Это раз. Второе. Необходимо сделать биржу и банк земли для того, чтобы это происходило через государственные институции, а не происходило. И последнее. Очень важно, чтобы земля попала в руки украинцев, а не попала в руки іностранних... Це буде займатися ще Верховна Рада. Я думаю, цим питанням не один день. Давайте, я так сказав. Давайте все-таки до наступної теми. Одну фразу. Чим більше обмежень, ми кажемо, не можна іноземцям продавати, земля дешевше стає. Не можна продавати великі шматки землі, земля стає дешевше. Чим більше обмежень на ринку землі, тим дешевше коштує наша земля. Чим довше вона відкладається продаж, тим вона буде сьогодні дешевше. Тим більше її будуть виснажувати. Кукурудзою. У вас, ви ж Запоріжжя, здається. У вас же там уже нема що сіяти. У вас асфальт уже скоро буде з тієї землі. Асфальта, надеюсь, не будет. Я с вами согласен, я понимаю вашу либеральную идею. На самом деле, я тоже хочу, чтобы каждый человек жил сегодня хорошо, а не в каком-то завтрашнем коммунистическом будущем. Я это поддерживаю. Сотни тысяч людей померли, не дочекалися землі. Простите, пожалуйста. Поймите, сегодня 87% населения не имеют земли. Как вы хотите ее разделить? Вы имеете свой участок земли? Нет. И я думаю, что и вы не имеете, и я не имею. Вопрос в том, что как мы с вами будем участвовать? Механизма нет. Вы сейчас говорите, побыстрее раздать. Как раздать? У нас есть государственная земля, у нас есть городская земля, у нас не размежованные земли, нет кадастра, нету банка через государственный банк, как она должна продаваться. И в конце концов, поймите, сегодня продать землю – это отдать последнее, что у нас сегодня есть. И мы будем опять попадем в Калиевщину. Это будет та же приватизация, с которой нас всех кинули. Опять олигархи заберут. Я читал тут закон. Там 1000 як то кажуть, українському незручностей. Потому что, если я гражданин Польши, а вы гражданка Украины, представьте себе, виртуально. Мы с вами вступили в брак, у вас есть земля, а у меня нет. И я, гражданин Польши, уже стал собственником земли. Это в законе не прописано. Не прописано, как можно через аффилированные компании зайти. Элементарно. Аффилированные компании зайдут, купят те, кто не мы с вами снова, не те селяне. И селяне, я выскажу последнюю фразу, я извиняюсь, что долго говорю. Я выскажу последнюю, на мой взгляд, на сегодняшний день, на мой взгляд, интересную идею. Нам необходимо сделать, чтобы пай был дороже, чтобы люди дороже его сдавали. Они продали сейчас по нищете по своей, потому что им лекарства не за что купить. Вот в чем вопрос. Вот этот дисбаланс надо урегулировать, а после этого подойти к вопросу о продаже землі. Поживемо, побачимо з ринком землі. А от до питання, які сьогодні теж Верховна Рада встигла ухвалити, труба тепер не у Нафтогазі. Газотранспортна система перейде до іншої компанії. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук запевнює, це крок до посилення переговорних позицій. Давайте послухаємо очільника уряду. У нас є ситуація, коли цей контракт закінчується в кінці цього року. Росіяни хочуть не продовжувати цей контракт на тривалий термін. Для цього, в тому числі, вони будують свої потоки, про які ви дуже добре знаєте. Це не економіка, це політичні дії Російської Федерації для того, щоб створити на нас тиск.
на Україну. Ми в Україні заінтересовані в тому, щоб отримати наступний довгостроковий контракт, гарантований. Для цього нам потрібна підтримка європейських партнерів, тому що ми разом знаходимося в переговорах. Для цього ми повинні привести нашого оператора цієї системи до європейських правил. Як вам такі ініціативи нового уряду, Дмитре? Чим менше буде величезних державних монстрів, таких як «Нафтогаз України», тим краще. Величезні, абсолютно неповороткі, в більшості свої збиткові, або там, де крадуть, як з чорної діри, тим краще. Якщо вдасться розділити окремо газотранспортну систему, окремо там мережі, окремо там ці ємкості для зберігання, якщо це будуть окремі самостійні компанії, і вони будуть працювати в єдиній законодавчій, взагалі в єдиній економічній системі з європейським, це буде прекрасно. Я розумію прем'єра, який переживає саме з цієї точки зору. Для нас з вами не треба хапатися за цю трубу, яка вже проржавіла, яка вже ось-ось, буквально завтра-післязавтра перестане мати будь-яку цінність, якщо росіяни зупинять цей транзит. За що ми будемо далі тоді боротися? Ви погоджуєтесь? Нет, я не согласен. Ну, во-первых, завтра и послезавтра нам еще надо как-то жить. И жить надо людям, которые рождаются в стране, ну, умирают, женятся и так далее. То есть у нас страна живет. И говорить о том, что завтра-послезавтра она уже развалится, не факт. Нам надо бороться за эту трубу. Но я, когда видел выступление Гончарука, я вам скажу, я видел выступление вот сейчас не профессионального экономиста и человека дела, я видел выступление политика. Ну, человек вышел с закатанными рукавами, знаете, так по-коммунистически, так вот, председатель колхоза такой вышел, так еще бы кулаком по столу ударил или тапком Кузькину мать показал. Вот ну, чему, Обама теж так у сорочці ходив? Нет, я закончу свою мысль, вы поймете. И когда начинает премьер-министр рассуждать о политике, и рассуждать, что там россияне тыск, что на нас хотят оказать и так далее, да не его дело думать о том, что там думают в Кремле, в Германии или еще где-то. Его задача дело делать, работу работать. Сделай так, чтобы в этой трубе осталось, чтобы наши все трубы, магистрали, которые идут через страну, это азот, аммиак, нефть, газ и так далее, чтобы все это оставалось в трубах и работало на наше благо, чтобы оно двигалось и давало нам транзит. Вот его задача. А не рассуждать о том, кто, что, и опять плач Ярославны устраивать. С 1 числа, с 1 января мы потеряем 3 миллиарда в нашем бюджете. Это для нас там, ну, огромная сумма. И то, что русские строят, Россия, вернее, строит сегодня Северный поток, Южный поток, это не только потому, что тыск, як то кажуть, хотів оказати. Сейчас я закончу, но просто, чтобы не перебивали, иначе будет у вас в студии перепалка. А потому что экономически сегодня выгоднее строить по дну. Это не платится аренды. Трубы кладутся там новые у них. Ну, я изучал этот вопрос. Плюс они продают более быстро на хаб, сразу выдают. В Турцию они ведут трубу в обход Украины. Так мы себя должны показывать как стабильный партнер. Нам как можно быстрее надо заканчивать войну. Как можно быстрее становиться сильными, достойным игроком. Тогда с нами будет считаться. А когда вот это выступление, перед ним также точно Гройсман выступал. Политика, Россия, творы шкоды. Ну, бесконечно можно об этом говорить. Людям надо жить сегодня, завтра и послезавтра. И чтобы наши дети не выезжали из страны, восстановите мир, восстановите отношения, создайте рабочие места. У меня все, спасибо. Це ми втратимо транзит не тому, що у нас прем'єр Гончарук, а тому, що у нас війна з Росією. У нас окупант, який окупував Крим, який окупував частину Донецької, Луганської областей, і через війну, з яким загинули тисячі наших людей, мільйони лишилися біженцями і тимчасовими переселенцями. Розумієте? Ось тому у нас проблеми з транзитом, ось тому у нас проблеми з постачанням на нашу територію для наших підприємств нафти і газу. Ось тут у нас проблема. І зупинити її не може ні Гончарук, ні Зеленський, ні партія «Слуга народу», ні Верховна Рада, ні мій шановний колега на цьому ефірі не може зупинити, тому що Росія веде свою війну проти України. Ну, війну то Росія веде, але Україна поновила закупівлю електроенергії з Росії. Про це сьогодні розповів міністр енергетики Віталій Шубін. Ніяких закупівель електроенергії в Російській Федерації не було. Чому прийшли ви і працюєте 24/7 на кого? На Російську Федерацію? І відразу почався купівля електроенергії для комерційних потреб. Назвати вам назви компаній, які зараз купують електроенергію. Що ви робите? Гарне, слушне запитання. Технічні перетікання існують. Це безперервний процес, який ми не можемо зупинити. Вибачте, я можу дати окрему довідку стосовно цього і стосовно обсягів. Є відповідні міждержавні контракти між операторами систем. Це перше. Друге.
Дійсно, є імпорт, але це питання ринку. І це, по-перше, питання до Верховної Ради, оскільки Кабінет міністрів не приймає законодавства. І якщо законодавець визначив, що є можливість імпортувати, то ринок відкрився. І, відповідно, гравці на ринку відреагували. Ми спостерігаємо певні навіть позитивні речі від цих речей. Ну, от, як зазначив народний депутат, так деякий час не купували, а от тепер вирішили повернутися до цієї практики. Чому? Розпочнемо традиційно Є піки, є перетоки, є єдина енергетична система з Росією. Це є. Але ми справді кілька років не купляли, не імпортували електроенергію з Росії. Це створювало проблеми для української енергетики. І звісно, що професіонали ринку, люди, які далеко від політики, які не розуміють, мабуть, що у нас війна з Росією, вони вирішили, а щоб нам не повернутися до звичної практики, коли ми перекриваємо піки там за рахунок імпорту електроенергії з Росії. Я вважаю, що це глибоко помилкове політичне рішення. Але звісно, що економіка в цьому сенсі буде вигравати. Тому я розумію те, що говорить міністр енергетики. Знаете, ну вот когда люди, я сейчас не вас имею в виду, я имею в виду Гончаренко в первую очередь, когда пытаются рассуждать о том, чего они совершенно не понимают, я работал в Министерстве экономики 3 года и руководил департаментом развития рынка, как раз занимался вопросами, в том числе и энергетики. У нас только одна электрическая станция, это Бурштинская, которая может работать на европейском, скажем, стандарте полностью, если не завязана, может быть, не завязана в бывшую советскую систему. Все тепловые станции, как и остальные станции, завязаны в единую энергетическую систему. В ней происходят как перетоки, то, что говорил коллега, происходят пики, которые нивелируются, и потом берется баланс. Я уже не рассказываю тут про реактивную, как это считается, как это все. Ні, я розумію, але бачите, тут в чому проблема? Якщо дійсно ми так зав'язані на цьому, то це дуже важливий ресурс електроенергія. Ми її купуємо у країни-агресора. Чи не може бути такого, що нам просто цю електроенергію в який час виключать і все? После Крыма может все что угодно быть. Я уже поверю в все что угодно. Поэтому смотрите, у нас есть электричество, это отрасль экономики. Это никак не связано с политикой. И для того, чтобы снивелировать, если сегодня мы потребили больше, скажем так, выработанной где-то под Липецком, или они потребили нашу, то это взаиморасчеты, которые нивелировались обычно дебетом, кредитом, сводились в баланс. Ну, бывают возможные оплаты. Ну, чего людей пугает и постоянно этим фетишем начинают, вот мы не будем покупать, страна-агрессор. Ну, когда это уже успокоятся люди? Мы покупаем ТВЭЛ, это главный инвестор, Россия главный инвестор сейчас в нашей стране. До речі, головний інвестор зараз, як ви сказали, Росія готується до повномасштабної агресії. Про це виданню «Український тиждень» повідомив заступник начальника Генштабу Олексій Таран. Не нравится вам. Росія готується до проведення широкомасштабної воєнної агресії. Ці плани цілком очевидні. Збройні сили України відповідно готуються до відсічі збройній агресії по всьому кордону України. Це стосується не лише ліній зіткнення, а й інших районів, починаючи з кордону з Білоруссю і далі поблизу Криму та Бессарабії. Ось така от новина від Генерального штабу. От чи не дисонує це з розведенням військ, на вашу думку? До якого готуються? Війна не зупинялась. Мінськ-1, Мінськ-2, нормандський формат. Це все спроби зробити перемир'я. Це спроби зупинити інтенсивність бойових дій. Це спроби зупинити інтенсивність вбивства, загибелі наших солдатів. Але вони і далі продовжують гинути щодня. Можливо, там хтось не помічає цього, не хоче помічати. В дискусіях там про енергоринок, наприклад. Але війна триває. І людина, якій я довіряю, заступник начальника Генерального штабу, який точно знає, про що він говорить, коли це не політик, який може там щось собі домислювати, а людина, яка цілком конкретно аналізує, отримує розвіддані, в тому числі дані наших партнерів, в тому числі американських партнерів. Він знає, про що говорить. Коли він говорить про те, що треба підвищувати обороноздатність країни і боєздатність української армії, він точно знає, про що говорить. А ваша думка? Чи дійсно готується Росія до повномасштабної війни? Я офицер советской армии, уже потом украинской армии, военный летчик. Я вам скажу, что Генштаб обязан иметь карты и планы по как отражению агрессии, так и вторжению. Это то, что все страны должны иметь планы эти, это понятно. То, что готовятся они, даже не сомневайтесь. И мы должны быть готовы. Просто глупо этого бояться, потому что на самом деле, к сожалению, перевес сил совсем не в нашу пользу.
А что касается войны, там рассуждений, что там кто-то рассуждает про экономику, еще что-то. Ну, очень большое количество сегодня людей на этом зарабатывают. Кто политические дивиденды, кто экономические моменты какие-то зарабатывают. Поэтому война продолжается. А гибнут с обоих сторон люди, граждане Украины, с украинскими паспортами. В первую очередь. Я что-то не видел эти караваны гробов с российскими солдатами. А наших постоянно хоронят. И это будет постоянно продолжаться, пока это выгодно. А это выгодно сегодня. И с той стороны Путин выигрывает на своей территории во внутреннем политикуме, потому что пока, смотрите, какие там хохлы безмозглые, они ничего не умеют делать. И воюют, только убивают друг друга. Мы выигрываем. Мы, к сожалению, хороним украинцев, лучших наших ребят, самых отважных, самых смелых, скажем так, которых по разным причинам оказались там. Но мы в любом случае должны понимать, что с обоих сторон гибнут люди с украинскими паспортами. Но это выгодно всем, кроме нас. И это не остановится, поки ми самі цього не будемо хотіти. От давайте зараз послухаємо міністра оборони Андрія Загороднюка. Він під час виступу у парламенті розповів, що розведення військ проводитиметься лише у 2 місцях. Ну і повернемося до обговорення. Наразі планується розведення на 2 ділянках. На цьому ми ставимо крапку поки що в коментарях щодо розведення. Інші розведення ми зараз не робимо. Звичайно, як європейська країна, ми маємо намагатися мирних рішень, а як Міністерство оборони ми маємо працювати щодо посилення спроможностей наших Збройних сил. Тому що, коли наші Збройні сили будуть відповідати загрозам, то шанси на мир будуть набагато вищими. Ну, дещо так, дисонується заява із попередньою заявою від Генштабу. Ну, так це окремі організації, я вам скажу. Міністерство оборони – це одна історія, Генеральний штаб – це інша історія. І я згоден з міністром оборони, нам треба звільняти і Крим, де окупати, і окремі райони Луганської, Донецької областей. Якщо цьому буде сприяти розведення військ на тих чи інших ділянках, то треба це робити. Тим більше, що це записано в наших зобов'язаннях і в Мінськ-1, і в Мінськ-2. А вы что думаете? Я считаю, что мы все хотим, чтобы Крым, как и вся Богом данная нам земля в 1991 году, была нашим детям-то шла в полном составе. Но только пути у нас разные. Я считаю, что нам на первом этапе надо выполнить формулу Штайнмайера, ту европейскую формулу, по которой мы хоть как-то можем восстановить украинскую границу. Потому что при всех раскладах обмен пленных, да, нам придется пойти на амнистию, да, нам придется пойти на многие жертвы. Но все проходили Испания гражданскую войну, после которой они все-таки примирились. А в гражданской войне у них участвовали и русские, и немцы, и американцы, все участвовали. И Северная война между северянами и южанами, которая была в Америке. У нас на громадянской. Я заканчиваю. Это, знаете, это потом историки назовут, какая она была. Потому что в Испании тоже тогда она была... Ладно, не в этом вопрос. Поймите, мы должны идти на определенные компромиссы ради того, чтобы восстановить границы нашей страны. Когда мы восстановим границу, мы потихонечку разберемся с особыми статусами, и кто виноват, кто не виноват. Но, по крайней мере, мы сделаем реальный шаг, а не будем заниматься болтовней, которую сегодня продолжает, к сожалению, эта власть тоже. Ну, взагалі є така версія сьогодні, і, зокрема, висловлювали деякі експерти, що от ця заява про те, що Росія там якусь підготовку веде до широкомасштабної війни, це саме може бути таке бряцання зброєю саме напередодні зустрічі Нормандської четвірки. От ваша думка, може бути таке? До того, як можливо збереться Нормандська четвірка, там місяць. Я не думаю, що... Ну, але ж перемовини, якщо я правильно розумію, тривають весь цей час. Я не думаю, що інтерв'ю заступника начальника Генерального штабу України може якимось чином вплинути на політичну готовність 4 великих країн Європи зустрітися чи не зустрітися для того, щоб врегулювати ситуацію. Нет, я тоже не считаю, что это как-то связано. Вопрос в том, что я бы очень хотел, чтобы в телевидении прекратили истерию. Чтобы готовность армии, так же, как и работа силовых органов, сначала работа, а потом пиар. Точно так же и здесь. Когда военные начинают сначала рассказывать, а какие мы сильные, как у нас все много, и мы тут сейчас всех порвем, вы делайте. А мы это посмотрим по результатам. Вот когда у нас не будет поражений на фронте, не будет Дебальцева, когда у нас не будет Иловайского, когда наши солдаты будут полностью экипированы и так далее. Вот это будет результат, и не надо будет пиара никакого. Дякую. Євген Балицький та Дмитро Симанський були нашими гостями. Спасибо. Протягом цієї години. Далі ефір АТР продовжить випуск новин «Заман». Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете переглядати у нашому ютуб-каналі. АТР, а я, Катерина Вишневська, повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Поговоримо із Ахтемом Чийгозом, народним депутатом від фракції «Європейська солідарність». Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте.
Бюджет 2020. Парламент почав розглядати держбюджет. Як зростатимуть соцстандарти?